дивитися новини на телеканалі «UA Вінниця». Сьогодні поговоримо про таке. У Вінниці пройшла акція «Студентська молодь за чисте довкілля». Вінничанка Софія Мошенська здобула перемогу у конкурсі комп'ютерної графіки, який відбувався у Великобританії. В обласній бібліотеці імені Тимирязєва презентували міжнародний соціальний проект «Книга добра». Політична реклама на двоколісних у Вінниці. На станціях муніципального велопрокату з'явилися наклейки на підтримку одного з кандидатів у президенти України. Два велосипеди з агітаційними матеріалами виявили на станції біля технічного університету. Ще два поруч із ринком «Урожай». У Вінниці ще до оголошення офіційних результатів першого туру президентських виборів була помічена агітація за одного з кандидатів. Наліпки характерного змісту з'явилися на станціях муніципального велопрокату. За словами координатора міського велопрокату Олександра Царевського, наліпки зробили, скоріш за все, вчора вночі. Місцями політреклами стали стоянки біля Національного технічного університету та навпроти ринку «Урожай». Своїми діями ці люди підставили компанію «Nexback» за незаконне інкримінуючи нам фактично незаконне розміщення політичної агітації на наших носіях. Бо там, ви ж самі бачите, офіційне запрошення розміщувати рекламу за команда. Велике прохання до всіх учасників політичного процесу. Це є муніципальна власність, це є власність громади. Не псуйте її. В свою чергу офіційний представник Володимира Зеленського Вінницької області Світлана Лутковська каже, до обклеювання велосипедів їхній штаб не має жодного відношення. Задовго до дня тиші перед початком першого туру виборів у нас закінчилися абсолютно всі матеріали. І на даний момент у нас теж в офісі нашому немає таких наліпок. Крім того, такі наліпки кожен українець абсолютно вільною, необмеженій кількості міг замовити на офіційному сайті. Тому відповідати за кожну людину, яка отримала таку наліпку, ми не можемо. За словами речниці Головного управління Нацполіції у Вінницькій області Анни Олійник, проведення політичної агітації за переможців першого туру дозволено після офіційного оголошення результатів. Втім, звернення на пошук зловмисників поки не надходило. Згідно закону, за вчинене порушення їм загрожує штраф. За проведення передвиборної агітації поза встановленими законодавством строками для громадян передбачено штраф на суму від 510 до 850 гривень. Також адміністративним кодексом забороняється проведення виготовлення, а також розповсюдження передвиборної агітації без вихідних даних. Як от в вказаному випадку, навіть якщо це були дозволені законом строки, то така агітаційна продукція не містила вихідних даних, що також карається законом відповідно до адміністративного кодексу, також штрафні санкції. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. За результатами першого лідерами перегонів на Вінниччині стали Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Артур Колесник, Ігор Самчук, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця. Щороку навесні у Вінниці організовують прибирання міста. Акцію «Студентська молодь за чисте довкілля» п'ятий рік поспіль проводить відділ з благоустрою та санітарного стану міста Служби правопорядку спільно з Департаментом благоустрою міськради. До акції долучили студенти Вінницького коледжу будівництва та архітектури. Детальніше далі. Студенти Вінницького коледжу будівництва та архітектури отримують пакети для сміття та рукавиці. На подвір'ї навчального закладу шикуються. Для них звучать настанови. У сині пакети будемо пластик, щоб відсортовувати, в чорні пакети інші – папір, гілля, яке не потрібне. Студентка Ірина Юдіна каже, на прибирання, як на свято, прийшла в білих кросівках. Просто в мене іншого одягу так то не знайшлося, і я знала, що нас буде знімати. Гарно вдягнулася. Насамперед мені не шкода, в принципі, речей. Природа, перш за все. Акція «Студентська молодь за чисте довкілля» у Вінниці проходить вп'яте. Організовує прибирання відділ з благоустрою та санітарного стану міста Служби правопорядку спільно з Департаментом благоустрою міськради. Окрім студентів, на толоку виходять представники громадських організацій та релігійних громад. Наразі прибрали 20 локацій – це території загального користування. Майбутні будівельники вирушили набережною.
є вроді. Ми, як громадяни нашої країни, повинні прибирати, допомагати. Сміття розділяють на дві категорії – пластик та інші відходи. Збирають в пакети різних кольорів. На даний час вже зібрано близько 2100 мішків на 120 літрів саме сміття, з яких вже близько 900 мішків – це саме бутилок. Дана Яновська навчається на архітектора. Каже, прибирати за собою повинен кожен. Ми прибираємо, і скільки мусора, скільки людей розкидається, все, і просто наскільки у нас просто я замічаю, просто люди до природи відносяться жорстоко. До акції долучився і Богдан Куліш. Аби робота йшла швидше, говорить, потрібна музика. Так цікавіше. Писати природу – це завжди хороше діло. Заступниця директора Вінницького коледжу будівництва та архітектури Любов Гордієнко каже, молодь щороку долучається до толоки. В порівнянні з минулими роками сміття стало менше. Найбільше студенти назбирали біля приватного сектору. Хотіла би звернутися до всіх мешканців приватного сектору. Шановні, у вас дуже гарні подвір'я, гарні квітники, але за межі своїх обійсть не виносьте сміття. Покладіть його навіть біля дороги в мішечку, його підберуть відповідні служби. Студенти Вінницького коледжу будівництва та архітектури прибирають прибережну зону. За 5 хвилин назбирали повні мішки сміття. Майбутній прораб Іван Мальнов зав'язує повний мішок сміття. Як можна буде, вибачте за таке слово, свиньми, щоб прямо до річки викидати мусор? Прямо, я не знаю. До прибирання долучаться ще 12 навчальних закладів. Акцію організатори планують завершити до 14 квітня. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. Студентка Вінницького національного технічного університету Софія Мишенська здобула перемогу у конкурсі комп'ютерної графіки, який відбувався у Великобританії взимку цього року. За перемогу змагалися учасники з 30 країн. 18-річна Софія Мошенська – студентка Вінницького національного технічного університету. Навчається на другому курсі факультету інформаційних технологій і комп'ютерної інженерії кафедри програмного забезпечення. З дитинства захоплюється створенням живих картин. У старших класах школи опанувала і комп'ютерну графіку. Відтепер її роботи у електронному варіанті. З самого дитинства я полюбляла малювати портрети моїх батьків, друзів, а також моїм найбільшим захопленням були картини в сюрреалістичній тематиці. Здається, що коли ти дивишся на таку картину, вона тебе захоплює, вона незвичайна, в ній є душа. З 8 класу ми вивчали у школі Photoshop та CorelDRAW, растрова і векторна графіка, і там у нас були різні викладачі, молоді, і вони нас навчали, от як правильно користуватися інструментами, як підбирати кольори і так далі. А далі, щоб більш закріпити мої знання, я пішла на підготовчі курси від Вінницького технічного університету. Там мої знання з комп'ютерної графіки більш поглиблили. Взимку цього року спробувати свої сили Софія вирішила у міжнародному конкурсі у сфері комп'ютерної графіки International Competition Kingdom Art Stars, який відбувався у Лондоні, Великобританія. Дівчина здобула там перемогу завдяки своїй роботі «Совість». Взагалі робота виконана у червоній такій колористиці, тому що я вважаю, що червоний колір найбільш асоціюється от, особисто для мене із почуттям совісті. Дівчина прикована таким металевим кайданом, який тримає дерев'яний такий брусок в землю, вковує. А позаду неї дерево. Це дерево означає те, що була якась подія в її житті, за яку вона прикована до неї от таким залізним кайданом, за що їй соромно. Створювала свої роботи Софія за допомогою сучасних програм та планшету. Коригувати допомагав професор з кафедри програмного забезпечення Олександр Романюк, який наштовхнув дівчину на участь у міжнародному конкурсі. Софія виконувала роботу особисто. Були деякі моменти в колористиці правильного підбору кольорів. Через це були деякі моменти, які ми її підсказали, що треба доопрацювати. Крім того, в сюжетному плані ми хотіли б доказати, що деякі елементи могли би тільки поглиблити розуміння цієї схеми, цього зображення. Софія вибрала програмний продукт Photoshop, він найбільш популярний, це растрова
комп'ютерна графіка. Вона використовувала різні фільтри для того, щоб відобразити краще свою роботу. Безумовно, що використовувалися і різні оптимізатори для того, щоб зменшити обсяги роботи, підкреслити той чи інший колір. Наразі Софія поглиблює свої знання з веб-дизайну та комп'ютерної графіки, готується до ще одного міжнародного конкурсу та сподівається виграти головний приз у 50 тисяч євро. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. Міжнародний соціальний проект «Книга добра» для школярів з усіх районів області презентували сьогодні в обласній бібліотеці імені Тимирязєва. На зустріч приїхали координатори проекту та діти, які в його рамках вже відвідали 12 країн світу. По завершенні зустрічі відбулася презентація соціального майданчика в інтернет-мережі, через який надалі обиратимуть, хто від Вінниччини повезе наступний прем'єрник «Книга добра» до ще 38 країн світу. За 2 роки 400 дітей та 60 дорослих відвідали 12 країн світу. Починаючи з аудієнції у Папи Римського у Ватикані, завершуючи відвіданими принцеси Румунії та Вселенського патріарха Варфоломея. Вова Щупко – один з наймолодших учасників поїздки до Туреччини. Хлопчик зізнається, подолати автобусом не 1000 кілометрів, трохи важкувато, але однозначно хочеться ще. Від тієї поїздки, каже, залишилось чимало вражень. Найбільше мені запам'яталось, як ми передавали книгу добра. Це не просто поїздка була до Варфоломея. Уявляєте собі, мені дорослому хрестика від самого отримати, ну це, звичайно, ніколи не можна забути. Але ці дітки, крім того, що вони були в Варфоломеї, що уявіть, вони окінаріум безкоштовно були. Я практично за своє життя теж ні разу не був, я теж був вражений цим всім. Оці екскурсії, ці на катерах, де ми їздили на острова. Ватикан, Угорщина, Словенія, Сан-Марино, Туреччина, Латвія, Литва, Естонія та Румунія. В кожну подорож їде 80 дітей зі всієї України і в кожній по 5 дітей з Вінниччини. Один із авторів проекту Василь Вишиванюк розповідає, книга добра – це продовження проекту «Діти за мир». За півроку наші діти українські побували в 35 країнах, а саме, що інтересно, в 29 парламентах європейських країн Євросоюзу. За задумом авторів проекту, сотня примірників книги добра має бути передана до найвідоміших книгозбірень світу. Крім того, створено і друкований варіант книги. 5000 книжок видано у Вінницькій друкарні «Едельвейс». Їх у подарунок отримали представники всіх шкіл і районів області, присутні на зустрічі. На завершення для запрошених презентували соціальний майданчик, інтернет-сторінку в соцмережі для кожного району. Тим, хто найактивніше популяризуватиме через неї добрі справи, координатор проекту «Книги добра» на Вінниччині Анатолій Слівінський пообіцяв винагороду. Я точно впевнений, що влітку ми організуємо вам подорож. 40 буде цих діток, буде 50, 100, це неважливо. Але ви самі виберете з кожного району тих діток, які заслужили, хто більше працює над цією сторіночкою і показує це добро, ми організуємо поїздку. Ольга Рел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. У виставковій залі Вінницького обласного краєзнавчого музею відкрилася виставка «Сучасне буття подільської писанки». На ній свої доробки представили 6 майстринь з міста Ямпеля та села Буша одноіменного району. Загалом в експозиції близько 300 робіт традиційних та авторських техніках. Більш детально розповість Дар'я Красовська. Олеся Свистун розглядає вітрину зі шкрябанками мисткині Тетяни Поплінської. Каже, вони привернули її увагу своєю загадковістю та символікою. На відкриття виставки «Сучасне буття подільської писанки» завітала, аби підтримати подругу та дізнатися про інші техніки розписування великодніх яєць. Майстриню знаю з дитинства. Вчилися разом, вона молодша трішки, але в одній школі. Дуже чиста, світла людина. Гарна сім'я в неї. Для мене стилізоване зображення мати родючості, це трипільська жінка. Ну, це в центрі, ось в композиції. Ну, найближче для мене. Можливо, тому що теж маю 2 діток, і для мене це символізує
добро якесь, і жіночність, весну. На виставці представлені традиційні подільські та авторські писанки, виконані різними техніками. Воскові, дряпанки, травлені мальованки з бісеру, крейди та ажурні, вив'язані гачком. Загалом у експозиції близько 300 робіт мисткинь з Ямпільського району. Яйце, взагалі пташине, воно було символом весняного пробудження, тепла, добра, достатку, багатства. І дійсно воно було таким магічним, таким казковим, тому що це холодний, здавалося б, така предмет, але за певних умов воно може дати нове життя, новий стимул до багатства, до добробуту. У нас на Поділлі писанка має чорне тло. Це перше, а друге – це оця архаїчна символіка, яка от коли чуєш назву, ти навіть дивишся п'явочки, там вужики чи інші якісь назви, то ти навіть думаєш, а де ж це воно тут є, на цій площині яйця. Дуже популярна була, наприклад, писанка на Поділлі – це 40 клинців, тому що 40 клинців, кажуть зараз, це 40 апостолів або 40 бажань, які обов'язково протягом року здійсняться. Серед шести майстринь, які представили свої роботи, і Марина Гринчик. Писанкарством займається з 2006 року. Найбільше їй подобається техніка травлення. На журналі «Народне мистецтво» я побачила роботи Тетяни Коновал, нашої української писанкарки. І настільки вони мене вразили, вони були сюжетами українські хатки, там вози, ці вітряки. Настільки вони мене зачепили, і я спробувала працювати в такій техніці. Сподобалося, що кожне яйце має свій колір і градацію цього кольору. Було цікаво з цим попрацювати. Звичайно, потім писала вже такі, що традиційні. Завершився захід майстер-класом з розписування яєць. На ньому майстрині розповіли про традиційні символи подільської писанки. Познайомитися з роботами ямпільських майстринь можна буде у краєзнавчому музеї до 4 травня. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. Це все, що встигаємо розповісти. Підсумковий випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтеся.